Нагадуємо, що ми демонструємо тільки пряму трансляцію з місця подій. А коли ще у нас веде пряма трансляція без ніякої модерації на виході, нас постійно спробують блокнути, постійно валять нам канал інтернету, і нам приходиться заново його запускати. Тому іноді трансляція підвисає і походить в офлайн. Не хвилюйтеся, ми будемо старатися до вас повертатися постійно. Зараз я ще пройдуся у подвір'я з іншої сторони. З іншої сторони площі. YouTube не дозволяє транслювати з мобільного телефону, тому ми не можемо робити трансляцію на YouTube. Дуже дивно, але міліціонерів взагалі не видно поруч з Михайлівською площею. Бо біля Майдану вони постійно дивилися, спостерігали за тим, що там відбувається. Десь повинні хвилин до 20 мене замінити інший апарат, він більше буде коментувати, бо я вже везу цю добу. Спав тільки 3 години.
Собирались, и когда приняли этот закон, весь пришло 2000 человек. Я пришел.